У травматологічному відділенні Ужгородської міської центральної клінічної лікарні запрацює нова операційна. Для цього з міського бюджету виділили близько 600 тисяч гривень. У новому медичному кабінеті провели ремонт, а також придбали все необхідне устаткування для проведення операцій. І саме сьогодні ми відкриваємо нову сучасну операційну. Останній час у нас значно збільшилася кількість хворих, особливо травматологічних, які потребують в тому числі і негайного хірургічного втручання. І з метою, щоб хворі не чекали в черзі, щоб могли оперативно надати хірургічну медичну допомогу, головний лікар звернувся з проханням, щоб ми виділили додаткові кошти для обладнання ще одної операційної. За словами медиків, у травматологічному відділенні Ужгородської лікарні чи не щодня проводять різноманітні травматологічні операції, зокрема й на хребті. Саме тому відкриття додаткової операційної було вкрай необхідне. Часто густо буває так, що під час планових операцій поступає ургентний хворий, який потребує ургентного оперативного втручання. Це дозволить нам одночасно виконувати дві операції. На сьогоднішній день збільшується кількість малоінвазивних методик. І для цього, власне кажучи, потрібне ще використання інтраопераційної рентген-установки, яка з часом теж плануємо її придбати. Ми мали поряд один операційний зал. І, звичайно, наші колеги з рана до ночі працюють. І є ургентні хворі, і є планові. Його планують на завтра оперувати, а сьогодні завезли любу політравму. Звичайно, ми стараємося в першу чергу надати допомогу. У острому стані відміжовується практично планова операція. Люди десь не повністю розуміють, чому ми їх відкладуємо. Медики кажуть, щороку близько півсотні ужгородців, здебільшого це люди похилого віку, потребують дороговартісної процедури – ендопротезування кульшових суглобів. У зв'язку з цим міська рада прийняла програму для безкоштовного забезпечення хворих містян імплантами. На сьогоднішній день маємо хорошу безцінову лампу, яка дозволяє нам виконувати оперативне втручання, новий хірургічний стіл із ортопедичними приставками. Це необхідно для операції на нижніх кінцівках. Значить, ми бачимо, тут є артроскопічна установка, яка дозволяє нам виконувати артроскопію, як правило, колінного суглобу. Це при пошкодженні зв'язкового апарату, при пошкодженні меніску і тому подібне. За словами міського голови Богдана Андрієва, для Ужгородської клінічної лікарні закупили 31 комплект для проведення ендопротезування на суму близько 1 мільйона гривень. Восьмеро ужгородців вже скористалися цією послугою. За останній рік понад 1000 операцій провели саме травматологічних операцій в цьому відділенні. Також у нас є програма, яка дає змогу за кошти бюджету міста закупляти сучасні сустави для цієї категорії хворих, які потребують зміни. Ну, це особливо тазобедрені сустави і колінні сустави. В минулому році ми закупили за кошти міського бюджету на 1 мільйон гривень. Понад 30 операцій провели саме в цьому відділенні. Міський голова додає, нова операційна – це лише початок. Вже найближчим часом тут планують облаштувати ще й палату реанімації, щоб переводити туди хворих одразу після операційного втручання. Також буде придбано додаткове медичне обладнання для швидшого одужання пацієнтів.